Що там, Рома, у тебе новий маняш? Не гризи, мама каже. Дай книжку, каже, і не гризи. Новий маняжик, який дерев'яний, прикольний. А книжечку можна тут гризти, котре тряпчане? Тряпчане можна. Тряпчане можна, мама. Можеш не відкуси там шмат. Як гарно, да, Ромка? Ти поспав? Гарно, мама там тобі розводить всякі штуки, щоб лікуватись. Треба трошечки, да, Ромаськи? А ти куди погнав? Мамі допомагати? Так, хоча, що? Я знаю, там смачне дають. Угу, зараз дадуть тобі смачне. Погнав. Інколи. Ти... Опа, і сам може на вулиці повиглядати зараз. Так, да, добре ти, молодець, ти гарно придумав. Книжечка, книжечка. Мама смаколики дає. Такий собі. Такий собі смаколик, здорово. А другий раз прокатить? О. Ну, а потім водичку зап'ємо. Добре? Угу. Це не дуже смаколик. Не дуже смаколик. А водичка з чимось буде? Ромаха, щось? Хрещений не відстриг. Ми його не підстригли. Як? Іграшок тут не кидали вже. Де Ромаська? Грається. Що там? Що це за зачіска? Що у тебе за цей? Ну там катетер треба. Чи як воно називається? Коротше, штука, щоб крапельницю підключати. Не можна, щоб він її обсмактував. Даромка? То ти тут із ліжечка маніж зробив. Да? Клас. Грається. Ну, якщо що, це... Ця шкарпетка йому зовсім не заважає. Да, Ромка? Спочатку дуже вирдував. Так. Кричав на ту шкарпетку, щоб знали. На шкарпетку кричав? І що, шкарпетка не послухалась? Ай-яй-яй, та шкарпетка. Де? Нічого, смачного.